Штрих-код – це набір чорних та білих смуг. Кожна замінює цифру від 0 до 9. Ці риски – індивідуальний номер товару. Кожний штрих-код унікальний, а вигадали його ще в 1949 році. Автор взяв за основу азбуку Морзе. Він закодував цифри морзянкою, а потім витягнув точки та тире у довгі смуги – товсті та тонкі. Та от на винахід пристрою, який зміг би зчитати код, знадобилось ще 30 років. В Україні штрих-коди з'явилися тільки в 1996-му. Учитывая то, что в 90-е годы, да и ранее, ассортимент товара намного уступал тому, что мы видим на сегодняшний день на рынке, не только в Украине, а и мировом, конечно, определить товар, идентифицировать его было намного проще. Велись книги учета, в которых было прописано, какого товара сколько поступило, сколько было продано. Аби отримати штрих-код, українські виробники звертаються до Асоціації автоматичної ідентифікації GS1. Лиш після цього цей унікальний номер друкують на товарі. Коли ж продукція потрапляє до магазину, там завдяки штрих-коду її заносять до електронної бази товарів. Штрих-код сканують на касі червоним променем. Одиниця товару видаляється з бази. Коли я сканую товар, остаток в магазині зменшається на цю одиницю. В Україні існують 13 та 8-значні лінійні штрих-коди. В них зашифровано мінімум інформації, тому прочитати її може не лише комп'ютер, а й людина. Перші три цифри під смужками означають країну, де виготовлено товар. Наступні 5 – підприємство, на якому його виготовили. Потім 4 цифри – якості товару – колір, розмір, назва, вага. Остання цифра – контрольна. Та якщо виробник хоче вмістити більше інформації, допоможе двомірний штрих-код, наприклад, QR-код. Так зробив один із дніпровських продовольчих виробників. І тут, звісно, людину вдома, так як він це не читає, йому вдома штрих-код не потрібен. Ми використовуємо не ось таку упаковку, а ми використовуємо еко-упаковку. І коли приходить продукт, на ньому где-то ми ставимо QR-код, где-то ми не ставимо QR-код. QR-код ми ставимо зачем? Не тому, що він потрібен клієнту іменно під цей продукт. Сьогодні, проведя QR-кодом, ви можете одразу побачити весь сайт. Інколи для сканування штрих-кодів не потрібний лазер. Це можна зробити просто зі свого смартфону. Береш товар, скануєш та кладеш до корзини. Сплачуєш покупки в мобільному додатку зі своєї картки, а на виході їх підтверджує консультант. Офіційний день народження штрих-коду в світі – 3 квітня 1973 року. Цього дня в одному з американських супермаркетів придбали жуйку із першим штрих-кодом. Вона й досі зберігається в Музеї історії США штату Огайо. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».